Я досі вірю в дива. І в цьому році у мене теж сталося диво. В найбільшому нашому українському видавництві книжковий клуб, клуб сімейного дозвілля, вийшли дві мої книжки. І я довго очікував цього. Це 5 років таких сподівань, щоб саме в Україні з'явився мій роман. І з'явився він дуже несподівано. Несподівано тому, що він з'явився в двох версіях, з двома назвами і з двома різними обкладинками. Це роман історично-пригодницький з детективною лінією про наших пращурів, про древніх слов'ян і періоду 1-2 століття нашої ери. Я взагалі люблю історію, а одного часу у мене, я ще тоді дописував останню свою п'єсу, виникло бажання дізнатися взагалі, звідки ми, слов'яни, звідки українці, ми пішли, тому що всі знають, що були на нашій території тліпільці, що були скіфи, сармати, і вони змінювали один одного, це великі такі народи. А де ж були наші предки слов'яни, українці потім? І я почав збирати матеріал і досліджувати все, що можна було, хоча дуже небагато інформації про це, тому що письмових таких якихось джерел не було, звичайно, в 1-2 століття. Але були згадки істориків там грецьких, римських. І потім я почав вивчати археологічні там дослідження, міфологію, побут. І таким чином я зрозумів, що слов'яни були, жили поряд, ховалися десь більше в лісах, щоб їх не винищили, це їх захищало. І потім просувалися вже по всій території, яку ми зараз і займаємо. От, і мені захотілося про це написати. А щоб це було цікаво читачам, я вирішив зробити це як роман, і саме історичний, саме пригодницький, з детективом. Роман вийшов в двох версіях, на двома мовами, російською і українською, і має дві різні назви. Українська має назву «Чеслав Тереві Сонця», а російська – «Чеслав Воїн Древнього Рода». Видавництво просто побачило, певно, що роман такий многошаровий, він має різні напрямки і багато в ньому є чого, і вирішили заакцентувати для читачів російську версію більш на таку пригодницьку. Історичний роман, як жанровий, а українську версію там, з містикою, з символікою, з образністю, для, як сучасного, мене подати письменника історичного роману. От. І тому з'явилися дві обкладинки, вони різні зовсім між собою, але я думаю, що в романі це все і те має відображення. Взагалі-то моє творче життя почалося в Дніпропетровську. Тому я, в принципі, дуже завдячую цьому місту тим, що воно, напевно, мене надихнуло, може змусило десь займатися цією справою. І мені здається, що місто само по собі, воно продукує такі от творчі думки і творчих людей. І я сподіваюся, що дніпропетровці, Дніпропетровщина взагалі якось зверне увагу на мої романи, оскільки вони теж думками звідти, мої романи знайдуть там своїх читачів. Я бажаю, мені дуже хотілося, щоб дніпропетровці і Дніпропетровська область взагалі-то прочитала це і відтримала від того задоволення і певні знання про нас, про слов'ян. Роман вже є в продажу. Російська версія, вона в фірмових магазинах клубу, який по всій Україні є. А українська версія, вона продається у всіх книгарнях України. І я сподіваюся, що кожна книжка знайде свого читача, і він залишиться зі мною до кінця, буде блукати в моєму лісі, шукати винного, знайде і отримає від того задоволення.